Ну і про останні актуальні події в Україні говоримо із політологом Євгеном Магдою. Євгене, добрий вечір. Добрий вечір, пане Євгене. От дивіться, буквально із нашого останнього сюжету. Опозиція каже, теза перша, треба провести вибори в березні цього року. Теза друга, питання єдиного кандидата взагалі зараз не на часі. Де логіка? Знаєте, складно знайти логіку. Часом мені здається, що окремі опозиційні ініціативи, вони... От зараз були висунуті для того, щоб довести, що люди не лише їли кутю на Різдво, там водили хороводи навколо ялинки, а ще й працювали на благо народу. Справа в тому, що Майдан, як і будь-який суспільний процес, він розвивається хвилеподібно. І ми на сьогоднішній момент бачимо таку фазу затухання, ну, пов'язану із новорічними святами, і з тим, що люди все-таки не отримали бажаного результату, ну, з багатьох вимог, які були висунуті, фактично конкретних вимог на сьогоднішній момент не реалізовано. Що стосується президентських виборів в 30 березня 2014 року, то мені не зовсім зрозуміла логіка, для чого урізати термін виборчої кампанії фактично до 75 днів максимум. І плюс, на сьогоднішній момент, будемо відверті, влада відмобілізована не гірше, ніж опозиція. І у влади є єдиний кандидат Віктор Янукович, у якого в руках всі важелі влади. Тоді як опозиціонери, їх, ну, по-перше, ми не знаємо навіть, яку кількість кандидатів, тобто це як мінімум Яценюк, Кличко, Тягнебок, очевидно, Порошенко, можливо, Юлія Тимошенко. Я думаю, що її прихильники не захочуть, щоб вона не балотувалася, тобто вони будуть за це в юридичному сенсі боротися. 5 кандидатів на опозиційному полі і один на провладному, при тому, що країна, за даними соціологічних опитувань, приблизно навпіл розділена, це, знаєте, ну, будуть дуже складні вибори, якщо вони будуть в березні. Але... Ну, почекайте, як ви собі уявляєте, що буде балотуватися Юлія Тимошенко? Яким чином? Логіка її захисників, насамперед, полягає в тому, що немає жодних законодавчих підстав. Вони спираються на Конституцію України, стверджують, що норми Конституції не забороняють їй балотуватися. Але я думаю, що в разі початку виборчої кампанії буде відповідне рішення суду, яке обмежить право Тимошенко балотуватись. Навколо цього знов буде певний інформаційний вибух, тобто вибори апріорі будуть визнані нелегітимними. Я принагідно хотів би нагадати, що підсумки президентських виборів 2010 року не визнала лише Юлія Тимошенко. Євгене, хочу вас запитати. Один із учасників Євромайдану, нещодавно був синхрон, згадав про Чорну Раду, яку колись скликали козаки, і дійсно, коли не було єдності, правильно, між владою. Чи можна зараз і дійсно зробити, скликати подібну раду і висунути якогось кандидата із народу, все ж таки, оскільки опозиція не дає одного лідера, по суті, немає якогось такого лідера. Зараз чи можна його вибрати із народу, як робили колись це? Коли, знаєте, з народу статі вибрати доволі складно, тому що, ну, все-таки думати, що просто будь-яку людину взяти і можна поставити кандидатом в президенти – це дещо наївний підхід, спрощений, я б сказав. Швидше треба йти по кроках. Наприклад, от Рада Майдану. Її Олександр Турчинов склад зачитав з трибуни Майдану, і багато людей, які до неї увійшли, вони вперше про це дізналися. Чому не було організовано вибори серед самих учасників Майдану, найбільш гідних, там, 20, 30, 100, ну, можна сказати, будь-якої кількості людей? Чому в цій Раді на сьогоднішній момент немає очевидного виконавчого органу? Для мене це теж загадка. І за моїми спостереженнями, лідери опозиційних партій, насамперед, вони, знаєте, дещо відстають від Майдану. Тобто вони, з одного боку, виступають стримуючим фактором, не дають розвиватися найбільш радикальним ідеям. З іншого боку, вони наче тримають одне одного за руки для того, щоб жоден заклятий друг не вирвався наперед в президентському рейтингу. І це призводить лише до того, що зростає рейтинг у Януковича, а опозиціонери тупцюють на місці. От ви зачепили насправді дуже цікаву тему. Ми багато читаємо, чуємо про різних людей, які є координаторами Майдану. Та хто насправді керує Майданом? Ну, наскільки мені відомо, політичні партії, вони почергово керують Майданом. Зараз, от до 17-го числа, Майдан перебуває, будинок профспілок насамперед, тобто, ну, осередок, перебуває під керівництвом партії «Удар». В приміщенні КМДА, наскільки я знаю, керує партія «Свобода». Тобто, це такий певний баланс, мені невідомі повні нюанси і деталі, але сказати, що є певна, знаєте, чітка організація. Ну, от Арсен Аваков, який був сьогодні в ефірі TVI, він кілька днів тому став комендантом Майдану, тобто найвищим комендантом, я так розумію, серед усіх існуючих, замість Андрія Парубія, який починав
цю функцію виконувати ще з 1 грудня. Ну, зрозуміло, що людина теж не залізна, її теж треба відпочивати, потрібні певні зміни. Ми спостерігаємо за іншим, за тим, що Майдан, на жаль, маргіналізується. Тобто через те, що протест, він не знайшов бажаної багатьма людьми реакції, він почав, знаєте, обростати проблемами. В тому числі, тобто, Майдан сьогодні змушений реагувати на провокації різноманітні. Я думаю, ми з вами практично кожного дня про них чуємо. Лідери, вони фактично, давайте будемо відвертими, вони не запропонували нічого такого, що могло б сформулювати і сформувати нову потужну силу, яка б рухалась вперед до певних політичних змін. Тобто як Майдан працює на місці. В чому зацікавлені тоді ці лідери опозиції, якщо вони не змогли троє сформулювати цей план? Ну, якщо ми говоримо про трьох, то кожен з них зацікавлений в тому, щоб, знаєте, в серіалі «Горянин» залишився тільки один. Щоб він єдиний став єдиним супротивником Віктора Януковича, тому що за будь-якого підсумку президентських виборів ця людина, її політична кар'єра буде тривати надалі, надалі, надалі. Приклад – це Петро Симоненко, який в 99-му році вийшов до другого туру з Леонідом Кучмою, ми зараз до цього часу згадуємо про головного комуніста. Але тут така склалася цікава ситуація, що наприкінці 2013 року була низка соціологічних досліджень, і практично всі соціологи твердили, що в другому турі ледь не будь-який кандидат від опозиції перемагає. Але це не зовсім так. Тобто для того, щоб перемогти діючого президента, кандидат від опозиції має, повинен мати запас перед днем голосування, ну, не менше 10%. Тому що і адміністративний ресурс, і підкуп виборців, і, ну, різноманітні технології, вони просто знівелюють меншу перевагу, і глава держави до того ж є лідером, якщо за підсумками першого туру, це, до речі, так само визначають ці соціологи. Євгене, а чому зараз влада мовчить стосовно Євромайдану? Вона очікує якогось вигідного моменту, чи збирає інформацію якусь на, скажімо, лідерів Майдану? Тобто, поясніть. Я думаю, що це тактика. І тактика, як показує практика, даруйте за таку тавтологію, доволі виправдана. Тому що влада ігнорує Майдан, він не заважає функціонуванню органів державної влади. Президент може потрапити на Банкову, уряд може потрапити на Грушевського. Ну, заблокувати Верховну Раду, ну, знаєте, цим, мені здається, в Україні вже нікого не здивуєш, тим, що буде оточена Верховна Рада, депутати, якщо є якісь інтереси, вони будуть працювати в будь-яких умовах. Ну, по суті, насправді, влада взагалі не вважає Майдан жодною загрозою для свого існування. Ви сказали просто ще одну цікаву річ про те, що Майдан зараз стихає, і це під час свят, під час того, коли у людей є вихідні. Чого тоді чекати далі? Потрібна, знаєте, на мою думку, потрібна зміна формату. Тобто в обороні жодні бойові дії, а риторика звучить саме бойова, ми переможемо, ми повалимо, ми зрушимо. В обороні неможливо, захищаючи от фортецю як Майдан, неможливо виграти війну. Для цього треба побороти, так би мовити, свого супротивника як? В його лігві. Я б на місці лідерів опозиції формував відповідні, ну якщо хочете, візьмемо таку історичний термін, похідні групи, і рухався би насамперед на Південний Схід. Але для цього треба знайти, з чим іти до людей. Просто на гаслах таких популістських і гучних, які зрозумілі лише для частини України, виграти неможливо. Тобто потрібно формувати платформу для майбутнього кандидата в президенти, щоб це була платформа, яка дозволить менше реагувати на кількість потенційних кандидатів в президенти, дозволить фактично створити нові правила гри. От якщо для того, щоб змінити систему, треба самими стати системою. А на сьогоднішній момент опозиціонерам це не вдається. Пане Євгене, дякую за вашу позицію. Євгене Магда, політолог. Говорили сьогодні про варіанти розвитку політичної ситуації в Україні.